Упередження щодо п'ятниці 13 набули популярності в англомовних країнах. В Україні вони поширилися здебільшого через кіно та літературу. Ми розпитали коломиян, чи вірять вони в забобони. Забобони? Ні, я це... Я оптиміст. Ні, не бачу сенсу. Ні. Чому? Не забобонний? Та я знаю. Та й не дуже вірю, але так, в середньому. Ні, не вірю, бо це забобони. Існує кілька версій походження нещасливого дня. Найімовірніша з них пов'язана з християнством. Зокрема тому, що саме у п'ятницю був розіп'ятий Ісус Христос. За свідченнями деяких дослідників, сталося це 13-го числа місяця Нісана єврейського календаря. Юлія Марціновська, Наталія Соляник та Сергій Угрин для подій НТК.